Дорога церква, я хочу разом з вами сказати слава Богу. Знаєте, десь рік тому назад, я пам'ятаю, така ситуація була, що я прийшов додому, відкрив Біблію і думаю, такий випрос перед Богом поставив. Боже, була така мова за мову саму. Ти кажуть, і тих не понімають, і тих, і думаю, я приходжу додому, читаю Слово Боже, і думаю, Боже, це ж ти ж зробив так, щоб люди один одного не понімали, щоб люди не розуміли один одного. Я хотів би зачитати два місця Слова Божого. Чомусь ці місця, вони довший час лежать на моєму серці, я хотів би просто поділитися своїми думками сьогоднішній вечірній час. Біттє, 11 глава, із 1 вірша. На всій землі був один язик і одно наречие. Двинувшись з востока, вони знайшли з землі Синар равнину і поселились там. І сказали друг другу, наділаєм кирпичей і обожжем огнем, і стали у них кирпичі вместо камней, а земляная смола вместо извести. И сказали они, построим себе город и башню высотою до небес, и сделаем себе имя, прежде нежели рассеемся по лицу всей земли. И сошел Господь посмотреть город и башню, которые строили сыны человеческие, и сказал Господь, вот один народ и один у всех язык, и вот что начали они делать, и не отстанут они от того, что задумали делать. Сойдем же и смешаем там язык их, так, чтобы один не понимал речи другого. И рассеял их Господь оттуда по всей земле, и они перестали строить город. Посему дано имя ему Вавилон, ибо там смешал Господь язык всей земли, и оттуда рассеял их Господь по всей земле. И друге місце, яке я хочу зачитати, це Дії святих апостолів, 2 глава, із 5 вірша. В Иерусалиме же находились иудеи, люди набожные, из всякого народа под небесами. Когда сделался этот шум, собрался народ и пришел смятение, ибо каждый слышал их, говорящих его наречием. И все изумлялись и дивились, говоря между собою, «Сие говорящие не все ли галилеяне? Как же мы слышим каждое собственное наречие, в котором родились? Парфяне и медяне, и эламиты, и жители Месопотамии, иудеи и Каппадокии, Понта и Асии, Фриги и Памфилии, Египта и части Ливии, прилежащих к Киренее, и пришедшие из Рима, иудеи и прозелиты, критяне и равитяне, слышим их нашими языками, говорящих о великих делах Божиих. И изумлялись все, и недоумевая, говорили друг другу, что это значит. А иные насмехались, говорили, они напились сладкого вина. Петр же, став с 11, возвысил голос свой и возгласил им, «Мужи иудейские и все живущие в Иерусалиме, сие да будет вам известно, и внимайте словам моим. Они не пьяны, как вы думаете, ибо теперь третий час дня, но это есть предреченное пророком Иоилем. И будет в последние дни, говорит Бог, излию от Духа Моего на всякую плоть, и будут пророчествовать сыны ваши и дочери ваши, и юноши ваши будут видеть видения, и старцы ваши сновидениями вразумляемы будут. И на рабов моих, и на рабень моих в те дни излию от Духа Моего, и будут пророчествовать». До цього місця. Перше місце, яке я зачитав, після того, як був потоп на землі, знову установився тільки один народ. От Ной, в восьми душах, Ной, його жінка,
6 синовей, їхні жінки. І з цього народу почався знову розвиватися народ. І отут написано, що якраз ще в цей час, я не знаю, скільки там людей вже на той час було, але написано, що був один народ, один язик і одне наречіє. І на мою думку, на всю нашу думку, якщо ми так пороздумаємо, непогано, правда? Всі один одного понімають. Хтось щось говорить, той понімає, той пересказав тому. Немає того, щоб один не понімав другого. Написано про цих людей, що вони со временем вони почалися, вивчили, як з кирпича строїти. Верніше, ще перед тим написано, що вони всі двинулися, і вони собі знайшли таку равніну. Рівне місце, де не було, може, гор, долин. Вони вибрали собі таку хорошу землю і поселилися там. І ще й написано там, що в їхній цивілізації вона продвигалася. Вони вже навчилися, як з кирпичей робити різні речі. І от така думка прийшла їм на серце. Давайте от ми всі разом, в нас один народ, один язик. Вони всі єдинодушно були, це дуже добре, правда? Не стоїть мішати їхні язики. Але там щось случилося. Написано в Божому Слові, що вони, в їхні серця поселилося таке бажання, щоб построїти собі ім'я. Вони створили план, що вони построють велику башню. Вони будуть разом строїти, і Бог побачив в серці не то, що Бог побачив, що вони почнуть, їх інтерес пропаде, але він побачив, що в них таке старання, що написано тут, що вони не відстануть від того. Вони рішили строїти, і все, і вони далі будуть строїти. І тут Бог каже, давай сойдемо і помішаємо їм язики так, щоб один не розумів другого. І написано, що розсіяв їх Бог по всьому світі. От моє запитання до вас. Де та сама проблема? От якщо ми вичислимо ми напротязі оцих віршів, чи проблема в тому, що із-за того вони розсіялися в самому язику? От Бог просто так захотів і зробив? Ні. Оці люди Бог вирішив не тірати на них надію, може, думає, якщо я помішаю, це мої такі думки, якщо я помішаю їм язики, то вони не будуть понімати один одного, вони знов всі розійдуться, і може всіх тих, вони знову будуть починати спочатку, строїти, може, свою сім'ю, своє маленьке господарство, і вони будуть шукати мене, вони будуть дивитися, щоб моє ім'я величалося. Проблема в цьому місці було те, що цей народ, він вирішив будувати ім'я самі собі. Вони забули про те, що Бог є той, який зберіг їх, іменно їхнє сімейство, Ноєве сімейство, від потопа, бо той чоловік, він був праведником перед Богом. Той чоловік, як всі жили своїм життям, як всі, може, жили по своїх похотях, як всі будували своє ім'я, там був один чоловік, який був праведний, і Бог його зберіг. І ці люди, вони через трошки, вони забули те. І прийшли, і єдинодушно, і вони рішають, будемо строїти. Бог мішає ці язики. На протязі цих тисячі років, пару тисяч років проходять. І ми знов зустрічаємося з історією. Але ця історія вже наоборот. Я прочитав багато народів. Вони всі прийшли в Іудею. Вони всі там знаходилися. І написано, іменно ті ученики, і ті, що були разом з ними, вони були єдинодушно в місці. Я це місце не зачитав, але я думаю, ми всі його добре пам'ятаємо. Вони перебували там в молитвах і моленнях. Вони шукали лиця Божого. І написано, що Дух Святий, він зійшов на них. Як Дух Святий зійшов на них, вони почали молитися, вони почали пророчествувати, говорити на інших язиках. І дуже таке велике диво проявилося. Оці всі народи, які прийшли в Юдею, кожний, те з того місця, там, де той язик, те з того міста, різні мови, різні язики, наречія, і вони сходяться. І я б хотів, щоб ми просто так чуть-чуть подумали, от як ми молимося,
Як хороша молитва, як всі ісполняються Духом Святим. Чи ми щось розуміємо з того? Чи ми щось чуємо, навіть якщо ми почули б щось на своїй мові? Чи ми щось розібрали після того, правда? Як то такий шум? Але тут Бог робить велике чудо. Кожна людина, яка там є, вона чує про великі діла Господні. Кожна людина, яка на тому місці є, вона чує на своїй мові, звідки вона прийшла. Кожна людина, яка там була, вона повністю все розуміла. Оказується, в самій мові це не була проблема. Проблема тоді пройшла, коли люди, вони почали строїти собі ім'я. Коли люди замість того, щоб єдиномислено, єдинодушно шукати Бога, єдинодушно стремитися шукати Божого лиця, Божої волі, єдинодушно стремитися, щоб Боже ім'я було прославлено, а не людське, то Бог робив так, щоб оці всі мови, вони сходилися. Оці всі мови кожен понімав на свої. Але тоді як люди, вони шукають свого чогось. Тоді як люди шукають свого лиця, щоб самі себе поставити, то написано, що Богу це було дуже неприємно. І Бог вирішив так, щоб попутати оці мови. Мені чомусь дуже, навіть у цим останнім часом, я слухав свідоцтво Григорія Філіменчука, як кажуть, грець Хопнівський. І він розказував там про одну дівчину. Вона не була образована, зовсім ні, вона не вміла читати, букв тих не знала. Але в неї дуже сильне бажання проявилося, щоб розуміти Боже Слово. В неї дуже сильне бажання виявилося так, щоб понімати. І тоді, як вона мала це бажання, то Дух Святий зробив так. Кожен раз вона брала цю Біблію. Вона не вміла читати зовсім, але вона брала, вона відкривала. І Бог відкривав її розум. І вона розуміла, вона читала, і Бог дарував їй поняття. Я собі думав, навіть оце, як Бог так міг помішати мови. Оце ж треба було так зробити, щоб кожний забув іменно всі ті слова, які, може, як ми кажемо, запрограмірувані було всередині. І повністю нову мову вселив в кожну цю нову іншу людину. От вроді би така велика робота зроблена. І ми порою часом думаємо. Я просто дивлюся, як часто ми сьогодні, ми також приїхали в цю хорошу країну. Ми також приїхали, як можна сказати, на цю равнину. У нас є тут все. Хочеш робити, є робота. Хочеш, є можливості всякі. Будуй, шукай Господа, строй. Але роби так, щоб ім'я Боже возвишалося. Роби так, щоб ім'я Боже в тому прославлялося. І я бачу, але чомусь приходить до нас ця вже сама проблема, як тоді. І воно здається, як то розділяє. Розділяє старше і молодше покоління. Розділяє сім'ї, розділяє різні церкви, може, різних людей. І я собі думаю, чи іменно це причина. Але на Божому Слові причина не була. Бог наоборот. Богу було приємно тоді, як вони єдинодушно собиралися. Як єдинодушно собиралися для того, щоб шукати Божого лиця. Вони сходилися, написано, на молитви і моління. Але тоді Бог помішав. Коли вони собиралися, вони теж... Замітьте те, що вони були єдинодушно. Вони всі, як одна сім'я, збиралися для того, щоб построїти собі ім'я. Построїти цю башню, зробити собі ім'я до небес. Построїти цю башню. І я собі думаю так. От в сьогоднішній час ми сходимося на це місце. Ми хочемо далі, щоб Боже благословіння було з нами. Ми хочемо далі, щоб ми розуміли один одного. Ми хочемо, щоб... Сім'ї не розрішалися, щоб церкви не розділялися, щоб церкви не розрішалися. Який виход нам? Я дивлюся, апостол встає, як оці люди спитають, що це таке, чи вони напилися вина, чи вони роблять те. Але апостол встає, апостол Петро встає і каже, мужі, браття, от я хочу, щоб ви всі зрозуміли те, що це те, що має збутися. Це те, що колись пророком було сказано, що Бог буде в останні дні. Він буде піднімати собі людей. Він буде ізлівати від Духа Святого. Він буде посилати і робити так, щоб оці великі чудеса. Я хотів би запитати нас, коли більш останнє время, сьогодні, яке ми живемо, чи днів апостолів, хто ближче до кінця, ми чи вони колись були? Я думаю, ми всі це розуміємо, що сьогодні... Сьогодні це більш останній день, як колись був там.
Але це Слово Боже, воно сьогодні стоїть як обітниця для нас. І будуть в останні дні, говорить Бог, і злію от Духа Моєго на всякую плоть, і будуть пророчествувати сини ваші і дочери ваші, і юноші ваші будуть видіти видіння, і старці ваші сновидіннями вразумляємі будуть, і на рабов моїх, і на рабінь моїх в ті дні і злію от Духа Моєго, і будуть пророчествувати, і покажу чудеса на небі вверху, і знамення на землі внизу. Ми бачимо, що Бог, Він хоче ізливати, і Він буде це ізливати, але Бог також бажає, Він говорить, що Він гордим противиться, а смиренним дає благодать. Давайте ми сьогодні об'єднаємося не так, як там в Вавилоні об'єдналися. Може, задіяли собі якусь ціль построїти якимось способом те чи інше. Але давайте з'єднаємося молитвою, як ми сьогодні робимо, постом, молитвою, що з'єднаємося смирінням, бо Бог смиренним дає благодать. Бо гордим противиться, якщо ми будемо строїти самі себе. Якщо ми будемо будувати самі себе, то на основанні Божого Слова Бог таким людям противиться. Він буде йти проти них, як він йшов проти Вавилона. Але якщо ми сьогодні, в сьогоднішній час будемо шукати Бога, якщо ми будемо молитися за нас, за наших сімей, за нашу церкву, тоді ми побачимо, як Бог буде робити те, що ми думаємо неможливе. Він буде робити можливим. Він буде робити те, щоб ми всі сходилися. Він буде робити так, щоб благословіння сьогодні зливалося. Будуть молоді люди пророчествувати, старці будуть вразумляємо сновидіннями. Ми будемо бачити знову ці великі дії, які Бог обіцяє нам. Мій заклик сьогодні, дорога церква, давайте більше і більше стремитися так, щоб не наше ім'я прославлялося, а Боже ім'я прославлялося. Колись до Йоанна Хрестителя підходять його ученики і кажуть такі слова. Кажуть, от оце Ісус. Багато з ним, за ним йдуть, його ученики хрестять і багато йдуть. А Йоанн звертається до них і каже, йому надобно рости, а мені умалятися. Я хотів би, щоб кожен із нас взяв це в своє життя. Давайте так зробимо, щоб ми в своїх очах, перед другими людьми, щоб ми умолялися, але щоб Бог ріс. Як Бог буде рости у нашому житті, тоді ми будемо бачити, як оці обітниці виконуються у нашому житті. Нехай йому буде за все слава. Амінь.